Вбивство відомого журналіста Павла Шеремета сколихнуло медіаспільноту України. Зокрема, у Чернівцях на центральній площі зібралися представники буковинських ЗМІ, аби вшанувати пам'ять загиблого колеги. Вони стурбовані і закликають медійників триматися разом. Кажуть, нині вкрай важливо змусити владу пришвидшити розслідування злочинів проти журналістів і забезпечити дотримання принципів свободи слова. Адже причиною загибелі Шеремета є саме безкарність. Кількість нападів на журналістів щоденно зростає, адже вони викривають корупцію та ставлять незручні запитання владі. Тому необхідно змінювати політику держави щодо злочинів проти медійників, зазначають чернівецькі представники ЗМІ. Дуже прикра ситуація, коли гинуть люди, коли гине журналіст і коли гине фахівець. І справді сьогодні саме той день, саме той час, коли треба об'єднатися. Об'єднатися журналістській спільноті, об'єднатися громадськості, об'єднатися і бути разом.